Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Вдало виступили хмельницькі «Грації» на відкритому кваліфікаційному чемпіонаті Києва з художньої гімнастики. Усі 9 учасниць повернулися додому з медалями. Наймолодша з них, 6-річна Дарина Шаєвська, стала бронзовою призеркою змагань. А найстарша, 12-річна Валерія Боднар, яка виступала в категорії кандидатів у майстри спорту, посіла 2-е місце. Загалом за медалі кожній з наших гімнасток довелося суперничати більше як з 2 десятками спортсменок. Головну ж конкуренцію їм склали грації зі столиці. Досить таки гарні результати показали дітки 2009 року. Це Воловик Ксюша, Малецька Каріна, Пастухова Софія і Войт Аня, вони зайняли 1-е місце в категорії А, це також виступали без предмета, вправо без предмета. І в цій же категорії А виступала Цимбалюк Євгенія і вибрала 2-е місце. Потім їздили 2008 рік народження, це Петлиця Анна, вона отримала 1-е місце, досить гарний результат. Ну, це її не перші змагання, тому вона така впевнена. Виступала дуже гарно, я задоволена. І 2007 рік – це Таня Коцюр. Вона виступала, виконувала категорію Б вправо з м'ячем. У Хмельницькому змагалися важкоатлети краю віком до 20 років. Обласний чемпіонат був відбором на всеукраїнське, що запланований на кінець березня в Запоріжжі. На поїздку туди претендували більше сотні хлопців і дівчат, як змагалися за першість наші важкоатлетки і чому вони обрали цей спорт, дізнавалася наша знімальна група. Наймолодша учасниця обласних змагань з важкої атлетики – 9-річна Софія Кучер. Дівчина тільки дебютує в цьому спорті, проте впевнено тримається за штангу. Її найкращий результат у ривку становить 13 кілограмів. Поки що мені здається, що це ще не все. Я маю більше піднімати і я це зроблю. Для початківців, як Софія, такі змагання в першу чергу – досвід. На результат треба чекати пізніше, після років тренувань, каже наставник дівчини. І додає, в такому віці головне – навчити техніці виконання вправ і зміцнити спортсмена фізично. В першу чергу укріпляємо їх общою фізичною підготовкою. І ось ці змагання, в даному випадку, для них важен не результат, а поучаствувати, попробувати. Тому головне – укріпити їх. Щоб вони потім, з часом, коли, як говориться, обростуть м'язами, могли піднімати достатньо багато і могли сражатися на чемпіонатах Європи і так далі. Перемога не дається легко. У цьому на власному досвіді впевнилася майстер спорту з важкої атлетики Ангеліна Ломачинська. Піднімати штангу спортсменка починала в рідному Макові. Сьогодні ж тренується в Хмельницькому. Після занять вирішила повболівати за колег. Результат ніхто ніколи не доб'ється швидко. Результат тільки йде тоді, коли піт, сльози, кров, отак я можу сказати. Ніколи нічого легкого не буває, тим більше в спорті. Спортивні здібності в Ангеліни розглядів її тренер Володимир Копичинський. Важкій атлетиці дітей він навчає з 1984 року. Зараз під його керівництвом піднімають штангу близько півсотні хлопців і дівчат. Сам чоловік – багаторазовий чемпіон світу з гирьового спорту і знає, як виростити чемпіона. Якщо ти заложиш в дитини базу з дитинства, базу здоров'я, то вона на старості буде. Також я беру по собі. Що я чувствую себе, якщо я з дитинства вже 50 років, в 66-му році я почав займатися гірським спортом. І досі я себе почуваю нормально, і в світовому масштабі я не бачу рівних собі в гірському спорті. Самі ж спортсменки впевнені, аби стати чемпіонками, треба тренуватися і не втрачати віри у власні сили. Взагалі-то мені не складно, просто вся робота йде як в голові. Все залежить від того, як ви думаєте. А так-то нормально. До свого першого міжнародного старту готується хмельницький воркаутер Віталій Фещук. Сам тренується і продовжує безкоштовно навчати місцеву молодь вуличному виду спорту. Більше про плани Віталія на цей рік ми дізнаємося від нього самого. Сьогодні він завітав до нашої студії. Вітаємо вас. Доброго дня. Віталію, влітку плануєте поїхати на міжнародний батл до Казахстану. Так. Як готуєтесь? Чим будете вражати? Від недавнього часу я почав тільки готуватись, тому що в мене був ряд травм. І я зараз нічого не викладаю, все готую нове, ексклюзивне, чого ще ніхто не бачив. Буде цікаво. Так.
Як тренуєтеся? Вже бачили, що тренуєтеся на вулиці, так. Ще з зими? Я з зими, з січня тренуюся на вулиці, тренуюся і в залі. Тобто я якби комбіную і зал, і заняття на вулиці. Звісно, заняття на вулиці в мене проходять більш продуктивно, в мене більше енергії, більше сил, тому що я з цього починав. Паралельно навчаєтеся? Як вдається поєднувати? Так, паралельно я навчаюсь на психолога в вищому навчальному закладі. Ну, зранку я йду на пари, в обід на роботу і ввечері тренуюся. Давайте пригадаємо, чому обрали цей вид спорту і чи одразу були в ньому у вас результати? Я коли починав займатися, я не знав, чим я займаюся. Тобто я не знав, що є такий вид спорту. Я просто захотів щось змінити в своєму житті, дивлячись на людей, які вживають алкогольні напої, сигарети і тому подібне. Я просто захотів себе змінити, захотів займатися в загальному спортом. Пізніше я замічав деякі елементи, намагався повторити і згодом я дізнався, що це я займаюся стріт-воркаутом. І ну, мені стало ще більш цікаво, тому що це вже вид спорту, в принципі. Як все починалося? Бачили, як роблять це інші? Знаю, що ви займалися самостійно, тренера у вас не було, ви сам собі тренер. Я займався самостійно на своєму власному турніку, на своїх власних брусях, які я сам зробив. Я читав в інтернеті, я дивився відео зарубіжних атлетів, наших атлетів. І цього всього навчався, якби на ентузіазмі це все робив. На максимум старався, і в мене з часом почало виходити. Скільки знадобилося часу, щоб дійсно вже виходили такі вправи серйозні? Як ми бачили, ви крокуєте в повітрі так. І дуже різні вправи робите. Ну, спочатку я зразу починав ці елементи вчити. У мене відповідна база вже була, тому що я все життя займався, в принципі. Я все життя підтягувався, я все життя віджимався. Тобто в мене вже були сильні м'язи і підготовлені. Я зразу почав з елементів. Приблизно через місяць я вже їх робив найлегші. Приблизно 3 роки я вже займаюся, до 3 років доходить. За цей час ви вже стали чемпіоном України так. В номінації «Стрітліфтинг». Так. Очікували, що так швидко цього досягти? Я не очікував. Я очікував, що цього року я займу знову 2-е місце, тобто того року, а цього вже займу 1-е місце. Але не так сталося, я зайняв 1-е місце. Як так сталося? Як так вийшло? Що вам допомогло перемогти? Ну, мені допомогло те, що я просто робив все на максимум, і я ризикнув взяти ту вагу, яку я раніше не пробував ні на тренуваннях, ні на змаганнях, ніде. Отже, нагадайте нам, стрітліфтинг – це незвичайні вправи, це аналог пауерліфтингу, тобто підняття максимальної ваги на турніку з собою і віджимання на брусьях з максимальною допустимою вагою на одне повторення. Вага плюсується, додається, і власна вага також додається. І виходить результат. Де вам комфортніше – з вагою робити чи самостійно, коли не від чого і не від кого не залежати? Мені комфортніше робити, коли я ні від кого нічого не залежу. Тобто, коли я імпровізую, коли я стараюсь, і ніхто не дивиться, в принципі. Знаємо, з імпровізацією у вас все дуже добре. Так. Були вже і героєм таким кіношним, так? Так, Халком був. Чому його обрали? Пригадайте, на яких змаганнях виступали, ну, тому що, в такому образі? В воркауті моя вага і мої розміри нестандартні. Тобто, там в основному атлети 60 кілограмів, 75 максимум, а я 95 кілограмів вагою, тому ви вирішили вразити такий так. Відповідний образ, так. Підібрали, так? На вашу думку, воркаутом можуть займатися будь-хто, чи все ж таки є обмеження? Взагалі, будь-хто може займатися воркаутом, обмежень нема. В нас є люди з обмеженими можливостями, які займаються, які не можуть ходити. А взагалі, воркаут – це ніякий спорт, як воркаут, не може так вилікувати опорно-рухового апарату. Найбільше цьому допомагає воркаут. Так як там йдуть в основному заняття з власною вагою, а заняття з власною вагою є самими основними для людини, які фізично її розвивають. Наскільки травматичний цей спорт і як, власне, уникнути травм? Ну, на своєму досвіді я впевнився, що цей спорт, як і будь-який інший, травматичний, але це вже коли більше доходити до професійного рівня. Взагалі уникнути травм можна так, що просто потрібно добре дуже розминатись, добре дуже розігріватись. Приблизно 40 хвилин витрачати на розминку тільки. Знаємо, навчаєте також діток безкоштовно в парку так. Франка, так? З квітня в нас стартують тренування загальноміські. Ми тренуємо дітей від 7 років і далі. Обмежень, в принципі, немає.
Також ще треную в залі. Там проходять заняття під наглядом тренера, там як спортивна секція в нас. І цього року, можливо, вже дебютують мої вихованці. Так. Знаємо, того року також ви навчали. Так. Розкажіть, хто в більшості до вас приходить? В більшості приходять хлопчики від 11 років до 20 років. І з чого починаєте? Як навчаєте? Що показуєте? Якщо приходять з певною підготовкою, вже роблять елементи, вже навчаю елементи. Це більш цікаво для дітей, і вони більш цим заохочені. Але деяким діткам потрібно набиратись терпіння і працювати над фізичною підготовкою, тобто підтягування, віджимання і тому подібне, щоб досягти певного результату, щоб укріпити свої м'язи і зв'язки. Вже організовували змагання зі стріт-воркауту в Хмельницькому. Так. Я близько 7 або 10 змагань організував в Хмельницькому. Відкриті обласні змагання, відкриті міські змагання, закриті міські змагання, фестивалі, показові виступи і тому подібне. Було багато учасників? Взагалі зацікавилися люди? Так, до 50 учасників в кожному турнірі. Цього року також плануєте організувати? Так, я планую до 3 змагань організувати, тобто, щоб це був відкритий обласний чемпіонат, міський чемпіонат і якийсь фестиваль. Хочете також запрошувати воркаутерів з інших міст, так? Так, тому я роблю відкрито, щоб завлікати з інших міст, навіть міжнародний, можна сказати, бо хочу, щоб завлікти до нас з інших країн атлетів, щоб більш це все розвивати. Отже, організувати змагання, виступити на міжнародних змаганнях самостійно. Так. Які у вас ще плани цього року? Чого б ще хотіли досягти? Планів дуже багато. Я хочу якби побити рекорд світу по стрітліфтингу, виграти знову чемпіонат України хочу. І не тільки по стрітліфтингу, хочу ще по фрістайлу. Номінація, де ось ці показові виступи, які був в ролі Халка, я хочу цього року, ну, вже думаю, в іншій ролі, але хочу так само виступити і вже хочу зайняти хоча б призове місце. Будемо чекати на ваші перемоги. Дякуємо за розмову і бажаємо всього вам найкращого. До побачення. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітав Віталій Фищук, яким є чемпіоном України зі стріт-воркауту в номінації стрітліфтинг. А ми зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!